Протягом останніх 4 років силами Хотинської міської ради здійснилось низка заходів щодо термомодернізації та утеплення будівель. Було замінено вікна у всіх навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах міста, але вже ця робота, скажімо так, велася несистемно. Після того, як я відвідав тижні стали енергетичного розвитку у місті Вінниця в 2015 році, ми зрозуміли, що велика спільнота в Україні, фахова спільнота, яка опікується і заходами з енергозбереження. Після цього нами було прийнято рішення, і з березня 2016 року в штат міської ради був введений фахівець з питань енергоменеджменту та енергозбереження. Також нам в 2015 році, наприкінці 2015 року, вдалося приймати участь у проєкті ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». По їхній рекомендації, по рекомендації ПРООН, було створено громадську організацію, і ми успішно перемогли в цьому проєкті. За кошти ПРООН було виділено 10 тисяч євро, інший внесок, майже такий же самий внесок, це було кошти бюджету Хотинської міської ради і кошти громадської організації, там 18 тисяч гривень. За ці кошти нам вдалося утеплити дошкільний навчальний заклад номер 2 НВК, що дало економію коштів. За опальний сезон нам вдалося зекономити десь до 80 тисяч гривень. Ще перед цим ми на цьому навчальному закладі поставили електрокотельню, яка також дає економію коштів до міського бюджету. І на сьогоднішній день тут зберігається гарний температурний режим. Крім того, у 2016 році Хотинська міська рада прийняла рішення і вступила в Асоціацію енергоефективні міста України. А у жовтні 2016 року ми стали підписантами угоди мерів. І заходи з енергозбереження ми здійснюємо і будемо здійснювати і надалі, адже для нас це один із пріоритетних напрямків розвитку нашого міста. Жовтня місяця 2015 року Хотинський НВК передавав участь у дуже цікавому проєкті. У проєкті ПРООН «Збереження, енергозбереження». І відбулося утеплення приміщення, яке ефективно допомогло підвищити температуру у всьому закладі. В кімнатах стало тепліше на 5-6 градусів. Це дало можливість ефективно працювати всім учасникам навчально-виховного процесу. Продовжується робота над проєктом, і на даний момент буде відновлена, і не тільки не відновлена, а й замінена покрівля нашого приміщення закладу. В цьому ж закладі проведено капітальний ремонт опалення, системи опалення і встановлено котельню електричну. Замість теплоносій, замість газового електрика. Принцип дії котельні полягає в тому, що використовується електроенергія з коефіцієнтом понижуючим 0,25%. За нічний період нагрівається теплоносій до температури 85 градусів, зберігається в акумулюючій ємкості і на протязі дня подається насосами у корпус. Таким чином економляться кошти в цілому
Також з метою здешевшення, з метою економії бюджетних коштів міського бюджету у 2014 році нами було розроблено проєкт щодо встановлення додаткового котла, який на центральній котельні, від якої живиться 11 соціальних об'єктів по місту, це садочки, школи і деякі комунальні установи. Було розроблено проєкт, і за кошти проєкту, це майже 800 тисяч гривень, було встановлено на центральній котельні додатковий котел, який працює на пілетах, та було замінено насосну групу, яка також економить кошти міського бюджету. Із цих 800 тисяч гривень половину суми надала Чернівецька обласна державна адміністрація, а половина – це були кошти міського бюджету. Економія від того, що ми десь на 40, як який період, 40-50% задіємо пілетний котел, склала за минулий опалювальний сезон більше 300 тисяч гривень. Енергозбереження – одне з основних напрямків роботи комунального підприємства. І за рахунок міського бюджету за 16-й рік комунальне підприємство проведено більше 16 кілометрів освітлення. В цьому році плануємо вийти на цифру 20. І економію по подачі води також. Думаємо, що вийдемо з енергозбереження. Io e da se virago quando correte pettine nezzi e mergesce tu mi nebe si ciugna norete cotto nebi fegio e non goscia io e da se virago io e da se na la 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 Корита, вонника мундя шукот по кору мошеке, вонко шукот беси лорите. Я йде мексом, я стомите за нас. Дякую у міській раді за наше освітлення нашого міста. Ми можемо кататися. Bye.
Ieda sepi rágok vannak a réten, Peti ne nézz ilyen mérgesen, Tomi ne beszélj csúnyán a réten, Kata ne büfögj olyan hangosan. Jaj, de szép virágok, jaj, de szép. Na la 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 la. Na la la. Na la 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 la. La la la. La la la. La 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 la. La la la. Jaj, de szép virágok vannak a réten, Annika mondja, sokat vakarom a seggem, Blanka sokat beszél a réten.